ми, як ніхто, знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Москва заявила про успішне випробування ракети «Буревісник», що має ядерний двигун і в уяві кремлівської пропаганди, а ще у тих мультиках, які вони малюють, може літати роками на будь-якій відстані. А як насправді пройшло випробування цієї ракети? І навіщо Росія знову лякає світ ядерною зброєю? Розбирався Олександр Мельников. Путін таки дотягнувся до червоної ядерної кнопки. Того шансів на виживання ні у одного противника не останеться. Чи дійсно Росія випробувала нову секретну зброю судного дня? Будуть от якісь от ці уголовні істерики в стилі пасть порву. Та що не так із проектом «Буревісник», яким Москва лякає весь світ? Так його назвали літаючий Чорнобиль. Підготовка до ядерного удару по Україні чи показуха для США? Ми готуємося к ядерній війні. І чим Кремлю відповість Захід? Да. Цьогоріч до дня народження Путіна підготували особливий подарунок. Аби порадувати диктатора, його оточення запропонувало бабахнути ядерну бомбу, аби усі боялися. Ну а натиснути червону кнопку, звісно, довірили самому ВВП. Американський літак-розвідник помічає біля архіпелагу Нова Земля, що в Арктиці, тривожну знахідку. На знімках видно, що на російському ядерному полігоні ведеться активна підготовка та йде будівництво. У західних ЗМІ заговорили, що Росія готується до ядерних випробувань. Там замечені определенні признаки, якесь движення, там самоліти базуються где-то вокруг этого полигона. Соответственно, сделан вывод, что такого рода испытания готовятся, либо были проведены испытания отдельных компонентов. Усе це відбувається на тлі справжньої ядерної лихоманки, яка охопила російські владні коридори. Спочатку близький друг Путіна Михайло Ковальчук пропонує випробувати ядерну зброю в Арктиці, як за часів Радянського Союзу, аби добряче налякати Сполучені Штати. Ковальчук руководить інститутами, займаючимися ядерними дослідженнями. Він, так сказать, куратор цього діла. Понятно, що йому дуже хочеться отримати, я думаю, якийсь кусочок бюджету. Тут він, звісно, говорить, а ви смотрите, ж я начальник всього цього діла. Поэтому тут, може бути, і бюджетик який знайдеться. Тим часом головна пропагандистка Росії Маргарита Симоньян і взагалі пропонує підірвати термоядерну бомбу в небі. Щоправда, не США, а власного Сибіру. Та що буде? Так це буде виведена із строя вся радіоелектроніка. Вся цифра. Всі спутники. Усе б це можна було списати на звичайні лякалки. От тільки ядерні полігони Росія не розбудовувала вже дуже давно. То до чого готується Кремль? Та чи готовий Путін натиснути червону кнопку? Зараз усе розкажемо. Російський дискусійний клуб «Валдай» під час виступу президент Росії робить несподівану заяву. Воно останнє успішне іспитання «Буревісника» – крилатої ракети глобальної дальності з ядерною установкою. «Буревісник» – одна з п'яти видів так званої дивозброї, розробку якої ВВП анонсував ще в 2018-му. Її характерна особливість, окрім ядерної боєголовки, вона має ще й ядерний двигун. Повітря просто через нього пролітає фактично, розігріваючись там до високої температури, утворюється реактивна тяга. От тільки до цього жодного успішного запуску цієї ракети не було, а випробовували її вже щонайменше разів 13. Це підтверджують організації, які займаються контролем за озброєнням. Один з останніх запусків і взагалі закінчився трагічно. Відомо про аварію на полігоні під час випробувань.
загинули люди, було радіолокаційне зараження місцевості через вибух реактора. Ну, це єдина причина, чому це відбулося. Та головна її особливість – ракета небезпечна навіть просто коли рухається, ще до самого ядерного вибуху. Американці вже закликали відмовитися від неї, делікатно назвавши таку зброю екзотикою. Так його назвали «літаючий Чорнобиль» через те, що коли ракета летить, вона просто залишає за собою радіаційне забруднення, тому що так працює прямоточний реактивний ядерний двигун. І в суті це і сама ракета сама по собі, навіть без якоїсь там боєголовки, вже є брудною бомбою ядерною. Тож не помітити таку ракету просто неможливо. Але ж чому тоді досі ніхто не озвучив підтвердження випробувань? Я думаю, якщо б готувалося спитання, це було б видно зі спутників, такого роду їх видно. Поэтому у мене є серйозні сумніви. Тому історія із запуском «Буревісника» викликає більше запитань та сумнівів у тому, а чи були взагалі випробування. Путіну просто доложили то, що він хоче услышати, но то, що не має відношення к реальності. Ну, якоби якісь испытания провели, вроде би вони успішні, і, соответственно, Путін доволен. Либо він просто врет, як він врет постоянно і так систематично врет. Але навіщо тоді Путін розчехлив ракету невдаху? Невже це шоу до дня народження ВВП, яке припало з 6 на 7 жовтня? Конечно же, 6 октября надо будет как-то отметить в российской правящей клике, несомненно. С другой стороны, понимаете, все российские вундерваффе все-таки оказались не очень вундер, хотя отдельными местами, может быть, и ваффе. Та це не завадило Кремлю вже пригрозити виходом із договору про заборону ядерних випробувань. Щоправда, причина криється зовсім не в амбіціях Москви чи бажанні показати світу кузькіну мать. Справи кепські на фронті в Україні, та й зерновий коридор закрити ніяк не вдається, не кажучи вже про втрати Чорноморського флоту РФ. Тож Кремль відчайдушно шукає ахіллесову п'яту. Таке пропагандистське шоу в надіжді запугати Запад, ослабити його, так сказати, уверенність в необхідності далі допомагати Україні. Раніше таке теж бувало, пам'ятаєте, я не пам'ятаю, може бути, около года назад, там, катали бронепоезд с тоже, так сказать, спусковыми установками там где-то по Сибири. Это очередной такой, как мне кажется, путинский шантаж, поскольку, по сути дела, это единственное, что у него есть. Із серйозного воздействия. Та як відомо, загнаний звір найнебезпечніший. Тож повністю відкидати наміри РФ використати ядерну зброю не можна. Гарячі голови в Кремлі всерйоз привчають населення до думки, що ядерний удар – це нормально і це вимушений крок. І гальма у Путіна можуть відмовити. Тож тут лише від реакції Заходу залежить те, до якої межі може дійти очільник Кремля у новій ядерній гонці. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».